Два матчі, одна скарбничка. Благодійні товариські матчі на підтримку Збройних сил України зіграли ветерани сумського хокею на траві та вихованки Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Наша молодіжна в лапках команда сумського хокею на траві вирішила теж долучитися до акції, які проходять по всій країні, по всіх видах спорту, зібрати деякі кошти нашим Збройним силам України. Хто сьогодні переможе? Переможе Україна. Першими на поле вийшли юні хокеїстки обласної спортшколи 2010-2012 років народження. Підтримати свого тренера та подивитися або самою зіграти. Найменшій учасниці матчу Златі Юрченко лише 6 років. Чому вона бере участь у цьому матчі, говорить. Мені це сподобається і мені гарно це грати. Мені дуже весело, тому що тут я вже подружилася, мені дуже весело гуляти, так що я дуже рада, що я сюди поступила. У підсумку перший благодійний матч, у якому на майданчику зустрілись юні хокеїстки, завершився в нічию 1-1. Потім на ігровий майданчик вийшли ветерани Борівісника та ОДЮ США. Рахунок у матчі відкрили вихованки спортшколи, але Борівісник швидко зрівняв рахунок і вийшов уперед. А матч у цілому сильнішого не виявив. Благодійна зустріч завершилась в нічию 5-5. Під час матчу було зібрано понад 4600 гривень, які учасниці матчу передадуть на потреби Збройних сил України.